Історія коледжу почалась у 1958 році. Тоді тут здобували освіту 300 студентів. З часом навчальний заклад успішно розвивався. І в 1972-му на його базі заснували Республіканську школу декораторів, яка тоді у Радянському Союзі була другим навчальним закладом такого типу після Московського. Цьогоріч Тернопільському кооперативному торгівельно-економічному коледжу 55. Нині тут навчається понад 700 студентів. Тут я зустріла дуже багато хороших людей, дуже багато нових друзів. Тут дуже хороші спеціалісти, викладачі, які дуже багато дають для нас, дуже багато нового. І вони завжди входять в наше положення, якщо нам щось потрібно, завжди допомагають, завжди підтримують нас. На святкування завітали і перші випускники коледжу. За чорно-білими фотографіями тепло згадують роки навчання. Цей технікум, значить, він для мене особисто і для нас всіх, тому що ми були молоді хлопці, діти, і ці викладачі, які нам давали шлях в дорогу, наставниками були, вони вчили нас не тільки професіональності, а вони вчили нас, як жити, і давали шлях на майбутнє. Основним профілем Тернопільського кооперативного торговельно-економічного коледжу є торговельні спеціальності – бухгалтерський облік, фінанси, економіка та чимало інших. Ми гордимося нашими викладачами. У нас 18 викладачів вищої категорії, 2 кандидати наук, 5 викладачів навчаються в аспірантурі, тобто постійно підвищують свій рівень професійний. Крім того, наші викладачі беруть участь в різноманітних конкурсах, і минулого року наші викладачі зайняли призові місця в конкурсі «Кращий викладач року» на рівні України. Святкували ювілей з розмахом, різноманітні майстер-класи, дефіле, виставки творчих робіт, гала-концерт.